Емоції у кольорі презентує львівський художник Михайло Радь. Митець відкрив персональну виставку у Національному музеї. Ще у студентські роки Михайло Радь, учень Бориса Буряка, визначився і стилем. Відтоді виставлявся у Києві, Бухаресті, Стамбулі, Торонто та Нью-Йорку. А от у Львові це перша персональна виставка із циклом «Емоції». Поштовхом, напевно, що були радше це ці такі особисті, такі маленькі, їх називаю мікрокосмоси, які при відкритті це поєднання власне, що кольору і особисто такого, що має такий певний зародок. Сам колір – це як відчуття стану на цей день. Кожен день для автора має інший колір та інший настрій. Ця робота це напевно, що була така буденність, така наша львівська справлена, така невиразність погода, напевно, яка у нас робить перевагу завжди щоденно. Але з таким легким дотиком фіолетового. Відображення такого певного суму, але з якоюсь такою моментом такої якоїсь легкої фантазії, яку хочеться завжди обміркувати або просто відпочити в якийсь там львівський дощ. Кожен у його абстракції бачить і відчуває щось своє. Деяким роботам назви дають глядачі. Художник з цього лише тішиться. Це емоція пір'їнок, її назвали. Були, власне, що відвідувачі, і багато було дітей, і вони назвали чомусь пір'їнки. Мистецтвознавці наголошують, у живописі Михайло Радь уже яскрава особистість. Михайло Радь має все ж таки встелену таку дорогу, пробиту ним самим, даний Богом йому талант, плюс такою сумлінною титанічною працею він йде. І я вважаю, що мене ще час, і ім'я Михайла Радя буде так само одні із перших таких найбільш потужних місців у Львові і в Україні також. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.